Este document va și tot ce iubiți și ne scrie. De la presenii mai oșteri și titulitate în scolar, e fi o nădăște de până la статті 108 зазначається, що громадяни, які вступають на службу, складають і власноруч підписують присягу, де зобов'язуються дотримуватися нею упродовж усієї служби і виконувати функції держави. Найважливішою функцією нашої держави є життя, честь, безпека і гідність громадян. Цей постулат лежить в основі діяльності Державної служби України з надзвичайної ситуації. Ритуал складання присяги прийшов до нас з глибини віків. З перших поселень вікінгів Скандинавії наших землях, які складали присягу на гідність князеві, об'єднувались в загони і ставали побратимами по одному строю. У 20-му сторіччі наступного року буде 100 років, коли вперше пролунали слова «Служу українському народу», які виголосив легіон січових стрільців біля Стрия. І звідси і прорвався перенесе на фронти Першої світової війни. І прості, але в той же час вагомі слова. Значущість і велич наших подій в тому, що ми напередодні професійного свята, коли суспільство і наша держава пошановують людей героїчної професії, для яких порода серця і смислом життя став їх робочий рухом 101. Це ті, хто на ділі, на практиці підтвердив високу вірність святим словам присяги. Світок, Новобогданівка, Мостова, Ожиді, Луганськ, Дніпропетровськ, у ті дні приборка тяжкої лінії рятувати людей в Одесі, велика душа на їх вода від усього нашого академічного загалу, за те, що вони служать яскравим прикладом для сьогоднішнього покоління. За 66 років історії навчального закладу із його стін вийшло більше 30 тисяч випускників. Серед них відомі державні політичні і громадські діячі, відомі вчені, письменники, дипломати, народні депутати, керівники найвищої управлінської ланки. 45 із них стали генералами. 600 народжені бойовими орденами. Вчора і сьогодні у місті Москва Російської Федерації в Академії протипожежної служби КМС Росії відбувається семінар-конференція випускників Львівського пожежно-технічного училища різних поколінь, метою якої є пошанування випускника училища, уродженця Житомирщини генерала Максимчука Володимира Михайловича, який керував найскладнішою операцією з ліквідації аварії на Чорнобильській станції у найнебезпечніших районах, в результаті отриманих захворювань передчасно пішов із життя. І у ті дні виповнюється 45 років, які закінчують наш навчальний заклад. В цьому закладі бере також делегація нашого університету. Невдячною славою покрили себе випускники курсанти 1986 року, котрі виконували одну з найскладніших операцій у серпні-вересні цього року з розчищення 150-метрової вентиляційної труби на підкерівництво тоді майора, сьогодні полковника у дистанції, внук Михайла Володимировича Юрій вступив на перший курс нашого ліцею. На жаль, четверо курсантів із цієї
цієї гульні вже також немає серед нас. 18 господинів пішли за річну межу, поклавши на вітах життя перемоги на Сантині, своє життя заради прийдешній покої. Стоїв курсантка першокурсниця Кристина Чернова, батько якої загинув під час перегоркання пожежі. Нехай не спорить для вас яскравим прикладом вірності святим словам присяги. Нехай наступить новина навчання.